На червону доріжку в костюмі супергероїв. У Дніпрі люди з інвалідністю кружляли на інклюзивному балі-маскараді «Час сяєте». Гості танцювали, розважалися, спілкувалися та брали участь у конкурсах. На свято завітали журналісти відкритого. Прямісінько з лімузина на червону доріжку. У костюмах супергероїв та улюблених персонажів із кіно та мультфільмів. У Дніпрі п'ятий ювілейний бал-маскарад «Час сяєте» для людей з інвалідністю. Цей захід дає можливість людям, які мають певні обмеження, почувствувати себе дійсно справжніми принцами та принцесами, зрозуміти для себе, що все можливо. Майже сотня гостей у передчутті нових вражень та знайомств. Серед них і подружжя Чербенків. Людмила та Андрій разом вже більш ніж 10 років. І чоловік, і дружина мають інвалідність. Для них цей захід – джерело енергії. Це яка атмосфера, дуже цікаво. Якщо я раніше завжди говорила, що це як випускний, якого не було у мене в житті, то зараз це як можливість вийти, навіть в такому образі. Положительні емоції. Друзей, с кем-то познакомиться и так далее. То есть очень хорошо, слава Богу, что проводятся такие мероприятия. Не пропускає жодного балу і дніпрянка Оксана. До свята готувалася. Обрала найкращу сукню, зробила зачіску та мейкап. Каже, відчуває себе у касті. Це просто незабуваємий праздник, який заряджає тебе на весь рік. Тобто в тебе бурлять емоції, вот эти, знаєте, непередаваємо просто. Коли ти на якесь час забуваєш, що ти взагалі чим-то болен, ти забуваєш обо всьому. Програма балу насичена. Крім танців, співи та конкурси. Дніпряни з інвалідністю засяяли, організатори готувалися до балу кілька місяців. Обіцяють, наступного року програма буде ще яскравішою. Дар'я Пшнична, Максим Щиряков, Open News, телеканал відкритий.